26 квітня у Білгород-Дністровській музичній школі зібралися поціновувачі музики. Учасники колективу «Віола» давали звітний концерт. На початку заходу до всіх присутніх зі словами привітань та найщиріших побажань подальших успіхів звернулася начальник відділу культури Світлана Байло. Вона вручила грамоти за високий професіоналізм та внесок у естетичне виховання молоді Ірині Михайліченко і Антоніні Саакові. Також перед глядачами виступив директор музичної школи Дмитро Гогуленко. Він вручив деяким учасникам колективу почесні грамоти. Ці хлопчики та дівчатка представляли Акерман на різних конкурсах та посідали призові місця. За високі досягнення вчителі хочу вот эту грамоту. В свою чергу учасники колективу подарували всім присутнім гарний настрій своїм виступом. Снежана Ліна, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ.